Напередодні 8 березня юні спортсмени Миколаївського клубу «Айкідо Татікадзе» брали участь у незвичній акції. В одному з торговельних центрів міста маленькі спортсмени власноруч приготували здобу та роздали її жінкам, вітаючи зі святом. Другий рік поспіль керівники клубу «Айкідо» влаштовують подібні акції для своїх маленьких підопічних. За словами організаторів, вони переслідували дві мети – навчити дітей робити щось своїми руками та привітати жінок з 8 березня. Я чувствую, сьогодні вони висказали, сказали, що вони з удовольствием прийшли на другий раз наші заняття. Із допомогою професійних пекарів діти місили тісто та вчилися ліпити з нього булки у формі квітів та пташок. Вони з азартом бралися за роботу. Кожен хотів якнайкраще виконати завдання. Прикрашали вироби з ентузіазмом. В прошлом году мне очень понравилось, тому я ще прийшов, захотів прийти ще раз на, так сказати, на этот марафон. Ми пекли різні там цветочки, такі розочки. Птички вони видумали, наверное, в этом году, тому що в прошлом году ми это не делали. Это интересно моему ребенку. В прошлом году мы участвовали тоже, ему очень понравилось, делать что-то своими руками. Вот. Он был очень горд показать результат, эти печеньки он показывал бабушкам, вот поэтому и в этом году решили поучаствовать. Поки здоба випікалася, аніматори розважали дітей конкурсами і танцями. Не лише малечі було весело, старші спортсмени та навіть тренер не змогли встояти та приєдналися до розваг. На завершення діти привітали жінок зі святом та пригостили випічкою власного приготування. Хочу поздравить наших любимых девушек с наступающим праздником 8 марта, пожелать им любви. Счастья, естественно, хорошей весенней погоды. Весеннего настроения. И оставаться всегда красивыми, любимыми для нас, для своих детей, любимых мужей и так далее. Все, мы вас любим. Мы вас любим. Катерина Лосюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.